Добрий день, мене звати Скорбич Леонідка, я вихованка гуртка «Загальна біологія», учениця 9 класу Рогатинського ліцею номер 1. Темою моєї роботи є дослідження впливу погодних умов у зимовий період на медозбір. Метою науково-дослідницької роботи є обґрунтувати вплив кількість днів з інеєм у зимовий період на кількістю медозбору. Основне завдання – проведення моніторингу пасіки Рогатинського району щодо впливу погодних умов у зимовий період на медозбір, прогнозування медозбору за кількістю днів з інеєм, обґрунтування економічних затрат на утримання бджіл. Об'єкт дослідження – карпатські бджоли. Предмет дослідження – дослідження впливу погодних умов у зимовий період на медозбір. Україна зараз посідає 5-те місце за найбільшим виробником меду. Мед є одним із небагатьох українських продуктів, які є сертифіковані Євросоюзом. Чинить є важливою галузю сільського господарського виробництва. Мед – корисний продукт харчування, його широко застосовують у лікуванні захворювань. Віск є сировиною для багатьох галузей промисловості. Прополіс – незмінна сировина для виробництва деяких лаків. Його використовують також у медицині та ветеринарії. Маткове молочко нормалізує обмін речовин, кровообіг і використовується при лікуванні серцево-судинних захворювань для зміцнення організму. Стан бджільництва в Рогатинському районі на підготовку фахівців. Порода бджіл у Рогатинському районі зазвичай карпатська. Кавказька у нас буває рідко через те, що вони погано пристосовуються до наших умов. У Рогатинському районі функціонує єдиний вищий загальний заклад. Це Рогатинський державний аграрний коледж, який з 1956 року готує фахівців, техніків, технарів з спеціальності виробництва переробки продуктів тваринництва, який введено окремий предмет технологія виробництва продуктів бджільництва. Пасіки Рогатинщини. Бережанський Степан Михайлович, Озарків Михайло Васильович, Петьків Василь Іванович, Решетняк Роман Михайлович, Петьків Катерина Іванівна, Петьків Іван Миколайович. Основні медоноси Рогатинського району. Зазвичай це верба, гречка, сади, різнотрав'я, липа, малина, клен, акація. Вплив погодних умов у зимовий період на медозбір. Розглядаючи щоденник Петьків Василя Івановича, я зацікавилась, як впливає кількість днів з інеєм на медозбір. Поглянувши на діаграму 1, можна побачити, що найбільша кількість днів з інеєм у 2021-2022 роках, що відповідно до середньої кількості медозбору у 2021-2022 роках, а саме у липні. Медозбір на пасіці Петьки Василя Івановича. У 2019-2020 роках ми зібрали 195 літрів меду, у 2020-2021 – 112. У 2021-2022 – 412. Діаграма 2019-2020 року. У грудні було один день інії, у січні – 3. Що можна співставити, що у травні було 55 літрів меду, а у липні – 140. Глянувши на діаграму 2020-2021 року, можна помітити, що у листопаді було практично 5 днів з інеєм. У липні, відповідно до цього, у липні було 95 літрів меду. У грудні та січні було 1 та 2 днів з інеєм, що відповідно, що в травні було 22 літра меду. Діаграма 2021-2022 років. Найбільша кількість днів з інеєм було у січні, аж 10. Це відповідно до липня, який ми назбирали, 295 літрів меду. Також у грудні був 3 дня з інеєм, що відповідно до червня, в якому ми назбирали 112 літрів меду. Висновок. В результаті проведення даної роботи можна зробити такі висновки. Стан розвитку бджільництва в Рогатинському районі добрий, кількість бджолосімей постійно збільшується. Для збільшення медозбору необхідно збільшити посіви основних медоносів. Для прогнозування медозбору слід враховувати погодні умови у зимовий період. Результатами дослідження впливу погодних умов у зимовий період на медозбір можуть мати практичне значення. Прогнозування майбутнього медозбору є важливим як для пасічників, так і для бізнесменів, які проводять закупівлю і продаж меду та інших продуктів бджільництва. Дякую за увагу.